Вітаю вас, друзі. Як завжди, о цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, як завжди, буде одна з таких розмов. У нас сьогодні дуже крута людина, крута персона, яку вже багато разів ми в цій студії і просто в ефірі були раді вітати. І завжди, як показує практика, вам дуже цікаво, що ця людина говорить. І це правильно, друзі, тому що треба слухати розумних людей. Їх насправді величезний брак в нашій країні. От, але сьогодні у нас дійсно, повторюся, дуже розумна людина. І ще й людина, я не втомлююсь вам ще раз повторювати, яка спрогнозувала президентство Володимира Зеленського за 4 роки до моменту, коли він реально став президентом. І це, звичайно, пан Віктор Бабаренко, відомий український викладач, публіцист, політтехнолог, політолог і керівник бюро аналізу політики. Добрий день, пане Вікторе. Доброго вам здоров'я. Чути мене нормально? Ідеально просто чутно. Дякую, що знайшли час і можливість. У вас таке красиве дерево, таке, знаєте, на задньому плані. Відчувається, що ви на Сумщині. У вас там ліси. Да. Ну, жарти жартами, добре. А якщо серйозно, то багато чого хотілося б послухати. Я такі питання, які от, мені дуже подобається, щоб ви просто з вашої точки зору проаналізували от всі останні тенденції за останні кілька тижнів. І це, я думаю, буде цікаво всім. Давайте, власне, розпочнемо, напевно, з того, як оцінювати успішно-неуспішно останній вояж пана Зеленського в Америку, в Європу. Ну, сьогодні розпочався саміт Європейської Ради, на якому, власне, будуть прийняті три дуже важливих рішення для нас. Перше, це про те, чи розпочнуть з нами перемовини про вступ до ЄС. Це перший момент. Другий момент, чи нам нададуть нарешті вже фіксовано 50 мільярдів євро на 4 роки. І третій момент, це, звичайно, 12-й пакет санкцій щодо РФ. Оці ці три речі зараз будуть вирішуватися. Але, повторюся, Зеленський з'їздив в Америку, Зеленський був в Норвегії, Зеленський, наскільки я розумію, може сьогодні зустрітися з паном Туском. І плюс до цього ж туди їздив Єрмак, і не тільки, цілий десант слуг. В общем, розкажіть, будь ласка, що ж у нас відбулося в стосунках з Америкою, що там є смисл очікувати, чого нема смисла очікувати. Прошу ваші рефлексії і оцінки. Ну, я думаю, що з Америкою у нас все якби б добре, та й з іншими країнами. У нас проблема, якщо говорити про проблему комунікації в зовнішній політиці, то треба говорити про дві проблеми. Перша проблема – це вибори. Вибори в демократичних країнах – це завжди трошки шоу і трошки неприємностей. Да? І ми попадаємо під ці неприємності. Ну, ми бачили в Польщі спочатку перед тим, як були у них вибори парламентські і зараз продовження перед місцевими виборами, ми бачили таку проблемку, як блокування кордонів. Да? Це виключно на публіку, на внутрішній контингент, на якісь електоральні групи. І воно, тобто їхні проблеми, а для нас вони вже випадають як неприємності. Так само ми бачимо ситуацію в Сполучених Штатах. Да? Ми заручники їхніх виборів, і республіканці, власне, вимагають від Байдена. Вони його шахують постійно, як в шахах. Шах, там він переходить знову шах. І, власне, його загнали в ту ситуацію, коли він може тільки один крок зробити. Це фактично погодитись з шантажем республіканців і зробити все для того, щоб зменшити потік мігрантів до Сполучених Штатів. Я нагадаю, що це десятки тисяч кожного місяця, не року, а там за рік це там може бути там до півмільйона. Ну, я знаю, там в вересні тільки цього року 200 тисяч така цифра лунала. Ну, це був там аншлаг у них, звичайно. От, республіканці вимагають це якось там цей шлях закрити. Це їхній реверанс республіканцям, своїм виборцям, тому що виборці для них якраз налаштовані антимігрантівські, да, в більшості своїй. От, це штати середнього заходу переважно. І республіканці відіграють для своїх виборців. Демократи, які є такі трошки в цьому плані більш лівими, поміркованими, що там десь можна там пропускати якусь кількість мігрантів, не хочуть на цей те. І от Україна, а з нею і Тайвань, і Ізраїль попали в ситуацію, коли вони стали заручниками, коли республіканці просто цей пакет пакетне голосування не пропускають, поки Байден не піде на поступки їм, республіканцям. От, і
Ну що ж, це так або інакше пов'язане з виборами. Це перша проблема. Але у нас є й друга проблема в зовнішній політиці. І ця проблема – Офіс Президента України. Коли концепція, яку вони сприймають, вона була озвучена Даніловим не так давно, але ну вже давненько, в цьому році, там я не пам'ятаю, вже там, здається, влітку, да, коли він сказав, що від імені України можуть говорити лише там Зеленський як президент, Шмигаль як прем'єр, там Стефанчук як голова Верховної Ради і Кулєба. От, і типа всі, расчет окончен, більше ніхто. І цей підхід, це провальний підхід, я би сказав, що це не помилка, а це вже десь близько до зради, тому що треба використовувати всі наявні ресурси. А наявні ресурси у нас, як би ми не відносились там хто до Порошенка, він може поїхати там з Орбаном поговорити, там ще з ким, хай би їхав говорив. Окей, не подобається вам Порошенка, але там в ЄС є там Гончаренко, Ар'єв, там є Климпуш Цицнадзе, там є Ірина Геращенко, які теж мають багато, особливо в Європі, своїх якби сопартійців, ну таких центристів, да, як Європейська Солідарність, які теж могли б десь там щось лобіювати. Тобто вони можуть виступати як живі, активні і саме головне результативні, ефективні лобісти. Но нет. Знову ж не використовується такий ресурс, як той же самий, наприклад, той же ж Віталій Кличко. Його там хочуть загнати під лавку. А Віталій Кличко в Німеччині збирав би повні-повнісінькі зали і говорив би притаманною Кличку там розмовною версією, але все одно німецькою мовою, яку він знає. Він би говорив про допомогу Україні, що потрібно нарощувати цю допомогу. Потрібно це? Потрібно. Де наші десанти голів громад? І не тільки голів громад, а там починаючи з учнів громад, да, там, типа, з якихось обмінних, там, ну, дворова команда з якоїсь, ну, не дворова, з ДЮСШ, там, з Білопілля чи з Недригайлова поїхала з Сумської області в якесь воєводство польське, зіграла б там пару матчів, виграли, програли, не то б важливо, а важливо, щоб поспілкувалися і сказали, що у нас є проблема. Ми не можемо займатися спортом, то що нас б'ють росіяни, допомагайте. Це була б човникова дипломатія, супер. Це і голови б громад поїхали, плюс там, де наші культурні десанти, чому не висаджуються там Шкляр, Забушко, Жадан. Чому їм не організовує Міністерство культури такі походи, а вони 27 мільйонів Лені Кравець дали? Да? Краще б 27 мільйонів от на оці поїздки б дали. Воно було б ефективніше для України. Але ні. Тобто ми маємо на дипломатичному фронті провали. Одні об'єктивні, які не залежать від нас, це вибори. Ну що ж, ну блін, от такі от пересмички там у демократії. Да? Звичайно, там Путіна ніхто не шантажує, хто там сидить. Усі Цзіньпіна, ті, хто його намагається шантажувати, взагалі десь пропадають. Да? От, ми розуміємо, що авторитарним, тоталітарним країнам легше, набагато легше здійснювати і зовнішню, і внутрішню політику, тому що там все по принципу «я начальник, ти дурак». А тут, ну, так, здержки демократії, як той казав. І ми нікуди не попрем тут. Але там, де ми можемо виправити і не виправляємо, то це питання питань. От, і питання, на які нема відповіді. Так що прогнозовано скажу, якщо ну сьогодні там наче останній день не проголосують, скоріш за все не проголосують, але проголосують наші питання і в Сполучених Штатах, і Єврокомісія проголосує. Сьогодні Зеленський звертався до них, да, по відеозмерненню. Тут можна я розкажу одну цікаву штуку? Не просто, пане Вікторе, ви можете не питати «можна», ви зразу от «треба» навіть, і ще більше треба, тому так. Одразу кажіть все, що вважаєте. Дивіться, як цікаво вийшло. Зеленський після Штатів полетів одразу в Норвегію. Угу. І це не просто так, тому що в цей день, коли Зеленський прилетів, якраз норвежці проголосували виділення Україні, невеличка Норвегія, 6 мільярдів, не пам'ятаю, доларів чи євро посчитали, тому що у них крона ходить досі, вони не в єврозоні. Допомоги Україні, ви уявляєте, там, типа, Сполучені Штати, там, 60 нам мільярдів, да, обіцяють, скромна Норвегія, натя з барського пліча. От, і це
Ну, це просто Зеленський не міг не поїхати. Тепер же ж в офісі Єрмак скаже: ну, якщо б Володимир Олександрович не поїхав, не підтолкнув їх, то розуміємо, Зеленський там, де перемога і аплодисмент. От, він не їде туди, де можуть, от в Брюссель не поїхав, тому що, а може зараз не пройде там якесь із трьох рішень, які плануються прийняти, да, стосовно нас. І він вже ж не може ж бути Зеленський і провал, да? Ні, Зеленський і перемога. До речі, вчора у нас дуже класно вийшло, Німеччина прийняла бюджет, і там 8 мільярдів є, тобто це незалежно від того, що дасть нам Європа, ну, загалом, як Євросоюз щось дасть чи не дасть. У нас от Данія теж вчора приймає бюджет на наступний рік, і там наш мільярд. Маленька Данія і мільярд євро. Тобто оці наративи Путіна, Путін сьогодні виступав і типа ні-ні-ні, там їм скоро перестануть давати зброю і гроші. Ха-ха-ха. Сьогодні він виступає, йому ж, мабуть, бумажку вчора написали. І вчора, оте все, що він сьогодні сказав, було ще вчора перекреслено норвежцями, данцями і німцями. Допомога буде. І Путін, хай посміємося, сьогодні не пройде. Окей, ну, поплачемо трошки, то що нам як дорога ложка к обіду. Непогано було б і сьогодні. Ну, не буде сьогодні, буде там 10 січня, 12, 15, не пізніше. Все одно в другій декаді січня це рішення пройде. А може станеться диво, і ще сьогодні пройде це питання. От, тож, давайте будемо оптимістами. Європа нас не кине. Сполучені Штати, цивілізований світ, Україну не кине, все буде добре. У нас би тут тільки свої не вставляли самі собі палки в колеса. Да. До речі, пане Вікторе, от я хотів вас спитати з приводу вашої точки зору, що не кине, ну, понятно, не кине і, як би так сказати, не кине, то не кине, але є нюансик. І оце важливе питання, розумієте? Я дуже уважно слухаю, що говорить президент Байден. І ви знаєте, ну я точно, саме смішно, що я відверто скажу, я завжди свого часу симпатизував, звичайно, республіканцям, ну, республіканцям, варіантом Рейгана, Маккейна. У мене так само було, коли Маккейн був так, ще, так. Да. Ви розумієте, прекрасно, звичайно. Я особисто зустрічався навіть от, з Маккейном. Ну, пане Вікторе. Незабутні за от, власне, звичайно. Тобто, одна справа, коли ти, звичайно, дивишся на таких людей, яких уже, наприклад, республіканські партії немає, типу Ліз Чейні і так далі. Зовсім інша справа, коли ти дивишся на таких людей, пан Джонсон. Я до чого це веду? Я веду до того, що коли от єдине, в чому можна погодитись з Джонсоном, коли він пред'являє Байдену, а де ваша стратегія перемоги? Тобто, ми ж не проти, а де ваша стратегія? Тобто, конкретно, як ви собі уявляєте, що ви хочете досягти? Це, до речі, і нам пред'ява, але і Байдену пред'ява. Я до чого веду? Байден знову ж таки в своєму виступі постійно говорив: ми не маємо дозволити Росії перемогти, ми маємо не дозволити Путіну перемогти і так далі. Чому потім на питання про перемогу він там сміявся і так далі? Я ніяк не можу зрозуміти одного. От це їх небажання, скажімо, доводити Росію до поразки остаточної. Це все-таки більше через об'єктивні причини, там їх внутрішні, через те, що вони бояться хаосизації простору, кому попаде ядерна зброя, що Китай захопить, бла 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 бла. Чи це ще й недовіра до України, недовіра до Зеленського, недовіру в принципі, до вибору наших людей. От чого тут більше? От як вам здається? І чи це так є? Може, я собі щось придумав, а насправді все не так? Ні, я погоджуюсь, що є і один, і інший фактор. Тут важко переоцінити, що більше давліє над Байденом. Ну, я думаю, що все-таки він... Байден людина, але Байден президент. А президент Сполучених Штатів – це інституція, на яку працює багато експертів, багато людей. І там немає фаворитизму. Там не говорять Байдену те, що він хоче почути. Да? А говорять те, що потрібно. Тому, скоріш за все, що його особисте відношення до Зеленського склалося ще тоді, коли Зеленський тер ручки отак і хіхікав з того, що там заяв Деркача Дубінського, а потім Кості Куліка, коли вони казали, що ха-ха-ха, там, типу, от там молодшого Байдена, зараз будуть там, типу, ну, якби, проти нього будуть карні справи. І це був ясно, що це було завдання від ФСБшника Деркачу втрутитись в американські вибори через, якби, Україну. І я думаю, що Байден як людина це пам'ятає. І знову ж, я би не сказав, ну, от Байден в політиці там з 70-х років. І він завжди ходить все-таки
в костюмчику в діловому, в сорочці з кроваткою. Да? А у нас Володимир Олександрович ходив і так, да, ну, сказали, імідж, от там, от не брити, мачо, там, ну, молодець, на війні там. От, але чого Кулєба ходив в кедах, я зрозуміти не можу. І я впевнений, що це дратує, скажімо, дипломатів старої школи. От, тому неприязнь до Зеленського є аргументом, але все-таки переважно більше, тому що, ну, все одно, може не дружити Байден і Зеленський, але дружить Сполучені Штати і Україна. От, і це зобов'язує. А от вони все-таки трошки переляк у них відносно Росії, але я думаю, це не так, що вони бояться, що Росія розпадеться, тому що якщо відпадуть, то відпадуть мусульманські окраїни, да? Ну, Тива ще, ну, можливо, да? Але в Тиві і на Північному Кавказі ядерної зброї нема, а Калуга, Тули чи Рязань, Тамбова відділятися навряд чи буде. От, ну, я навіть не уявляю, як це спрогнозувати. Ну, максимум найбільша втрата для Росії, якщо вона почне розпадатися, це Саха-Якутія. Да? Це територія більша за Європу, з населенням менше мільйона. Ну, вони зразу будуть жити, як в казці. Там, типу, вони можуть переїхати всі на Балі, а жити з ренти, будуть китайцям здавати Якутію в оренду і з цього жити. От, то я думаю, що в Штатах не бояться розпаду Росії. Повторюсь, що вони прогнозують, що максимум, що може бути, коли кіпіш почнеться, це відпадуть окраїни. Що стосується іншого страху. Да, вони бояться, що все оце російське підбере Китай. Або третій варіант, що Путін, коли все стане погано, ну, почне... як криса загнана в куток, а Путін сам колись про це говорив, я пам'ятаю, що, ну, почнуть не просто вимахувати ядерною дубінкою, а почнуть її приміняти. От, по принципу, там, так не доставайся ж ти нікому, світові сказати. І я думаю, що в Штатах цього бояться. Я не знаю, як можна, я думаю, що тут росіяни, як завжди, блефують і продають цей блеф, але між тим такий страх є. І тому вони, да, намагаються Сполучені Штати не дати Путіну виграти, але й не дати, щоб ми його загнали за Можайськ, грубо кажучи. І це погано. Оце я тут думаю, що американці, ну, це стратегічна помилка. Тобто нам потрібно дати зброї скільки ми можемо вивезти для того, щоб вибити їх, ну, показово вибити з Криму і з Донбасу. Ну, з Донбасу важче, з Криму легше, але там, типа, щоб Володимир Олександрович міг піти і плюнути з руїн Кримського мосту. От для більшості українців це перемога. Але ми розуміємо, що ця перемога залежить від допомоги союзників. І у нас, якщо я думаю, що на 24-й рік все буде прекрасно, то на 25-й Путін от хоче бачити, що допомога нам буде зменшуватись. А зменшуватиметься допомога, значить, нас будуть підштовхувати до чого? До переговорів. І фактично, я от на наступний рік, там питають прогноз, там, типу, так буде весь наступний рік війна, тому що вибори в Штатах 3 листопада, от до 3 листопада Путін буде намагатися вичікувати. Якщо щось змінить, я не думаю, що мало що змінить, там буде Байден чи Трамп президентом, все одно Росія буде для Штатів ворогом, для нас другом. От. Але після цих виборів може стати щось таке, що нас спонукатимуть до переговорів. І знову ж, нас спонукатимуть до переговорів виключно у форматі в якому. Там, типа, чудаки, ну, на камері всі будуть казати, Крим – це Україна, а не на камеру, там, типу, Володимир Олександрович, зачем тобі Крим, там, заспокойся. Ну, от так може бути. До речі, тоді і не можу не запитати вас про те, от ви сказали з приводу Трампа, ну, дивіться, мені здається, що європейські країни, от виправте мене, якщо ви зі мною не погодитесь, а в першу чергу Олаф Шольц, раптом дуже добре зрозуміли, що прихід до влади є цілком реалістичним сценарієм, і що при цьому можна не сумніватися, що Трамп різко зменшить щонайменше присутність американських військ в Європі, я вже мовчу про те, що він там обіцяє з НАТО вийти і так далі. І, вибачте, Європа залишається з голою попою.
І та особливо враховуючи той факт, що і так дуже багато всього європейського було передано Україні. Ясна справа, що армії у них маленькі, воювати вони не вміють так, як треба з такими противниками. І вони зараз явно почали задумуватися, особливо Шольц, чому німці так от зверніть увагу, як німці останні місяці стали рвати прямо рвати і метати в плані допомоги Україні. Вибачте, за два місяці підготувати цілу батарею Петріот і передати її вже. Ну, це я вам скажу, це круто. І зверніть увагу на те, тауруси не дають. Окей, але все решта дають. До чого я веду? Чи не здається вам, що європейці дуже дуже серйозно розглядають варіант приходу Трампа до влади? І якраз, як це парадоксально не прозвучить, для нас це може бути ок в тому сенсі, що європейці будуть нас сприймати в якості певну, те, що ми хотіли з самого початку, в якості реального щита, бо не може залишитися американців. Як вам така версія? І чи пояснює це дії пана Шольца останні дуже активні прям? Абсолютно пояснює, є певні опасіння. І, ну, скажімо так, Європа і Шольц, зокрема, страхуються, да, таким чином, що може ж таке бути, що там, типу, Україна буде від Сполучених Штатів менше получати. Хоча якраз ті, хто просувають Трампа, в тому числі, скажімо, демократів більше просувають банкіри. Ну, це усі узагальнення неправдиві, і те, що я говорю, всього-навсього узагальнення, розумієте, да, це. Але тим не менш узагальнення потрібні для чого? Щоб показувати певні тенденції. Тобто більше фінансовий капітал підтримує демократів, а промисловики підтримують якраз республіканців. Ми ж розуміємо, що зараз Штати нам сплавляють, ну, скажімо, своє старе озброєння і переозброюються, запускаючи власну економіку. Тобто Трампу свої на ногу наступлять, його ж там сопартійці, і скажуть: стоп, там, як, не можна припиняти поставки зброї в Україні, тому що у нас конверсія, знову починаємо проводити там, клепати якесь військове озброєння, знову ж з'явиться багато там підрядників. От якщо замовником буде такий серйозний замовник, як держава Сполучені Штати Америки, у них на наступний рік там рекордний за 800 мільярдів військовий бюджет. І я думаю, що на 25-й будь-хто був би там Трамп чи Байден, все одно він буде ще збільшений, ще більший. Як це, ну, не дивно чи не парадоксально, а можливо, хто знає історію, то і нічого дивного немає, що коли в кожну війну, в Першу світову, і в Другу світову, і в Холодну війну, саме гонка озброєнь розкочегарювала дуже добре американську економіку. І тому ця війна не стане виключенням, хоч вона і не світова, але додамо, поки що вона не світова. І американці зараз будуть, як я вже говорив, нам будуть віддавати F-16, які вже в них вважаються застарілими, а будуть переходити на новітнє озброєння так само і по іншим позиціям. От. І тому я сумніваюся, що якщо б виграв навіть Трамп, нам би давали менше зброї. Ну, куди ж треба склади розгружати, да? От, що стосується, про що ми ще говорили, стоп, вилетіло. Я маю на увазі, дивіться, я ж кажу, у мене от питання таке з приводу того, чи не ставлять європейці зараз, чи не згадають вони варіант з Трампом в плані того, що це, я ж кажу, парадоксальним чином, здавалось би, може для нас бути корисним. Взагалі європейці, ми всі бачили 4 роки Трампа і бачили, що він, абсолютно, як непередбачуваний як політик. От, мало того, у нього багато ізоляціонізму, він і ще більше популізму. Да? Тобто він говорить, що Америка понад усе там, пріоритет, не розуміючи, що в глобальному світі Сполучені Штати пов'язані, як і усі, з усіма. Мало того, що в цьому світі Сполучені Штати – лідер цивілізованого світу і мусить вести за собою, а не там закриватися від інших. Тому що, на жаль, Європа – це велике об'єднання і навіть більше, тому що в Штатах скільки? 330 мільйонів, а в об'єднаній Європі десь
півмільярда, да, то ми розуміємо, що Європа як ринок, і як світ, і як частина цивілізації, це велике, але все одно воно лоскуткове. Завжди в Європі знайдеться своя Угорщина, яка буде там панти колотить. Да? От. І тому, да, європейці, з огляду на можливий прихід Трампа, зараз будуть намагатися консолідуватися. Я сподіваюся, що вони прийдуть до якогось консенсусу і почнуть все-таки робити свою частину озброєння. Тому що нинішній голод на фронті, будемо відвертими, це тому, що європейці обіцяли нам до 1 березня мільйон снарядів, а зараз ще половини не надали, а вже березень скоро. І ми розуміємо, що вони, ну, на цей графік не вийдуть, це буде запізнення все одно. Але сподіваюся я, що теж Європа стане на мілітарні рейки, що ми повинні їм весь час і говорити, що дивіться, а Путін уже, а в Путіна Челябинський тракторний, але читай, танковий завод працює в три зміни, а у Путіна вже виробляють свої шахеди, тільки називаються вони гіранями. А у Путіна то, у Путіна то, у Путіна то. У Путіна, до речі, там краще, ніж у нас, там є дуже чітко, як кого бронювати, там бронь, там уже спеціаліста, понятно, на війну не висмикнуть. І, тобто у Путіна згадали уроки історії і те, як швидко Сталін з коліс там буквально будував нові заводи, коли харківські вивезли в той же самий Челябинськ там, чи в Тагіл, ну а там і туди вивозили різні заводи, як вони прямо взимку 41-го року вже під 40-градусні морози вже почали видавати продукцію. От, те, на що ми не очікували, і Захід не очікував, що Путін швидко перейшов на військові рельси, він мобілізував економіку. Захід це робить, ну, так довго запрягають, як ото Гоголь прям казав, довго, ну, він казав про Росію, довго запрягають, швидко їдуть. Тут навпаки вийшло. От. Ну, на жаль, так. Я, тобто, підводячи підсумок, я вважаю, що зброї нам не перестануть давати. Ну, та ще хай і Трамп виграє, спробує. Це перше. І друге, все-таки, що будуть давати нові види озброєння, будуть давати і далекобійні ракети, щоб ми могли і Керченський міст там привалити, і там ще щось. От, не будуть давати нам в достатній мірі, щоб ми захопили Крим. От, і знову ж висновок зробимо, що Європа на всякий випадок страхується від можливих зменшень, скажімо, союзницьких ініціатив з боку Сполучених Штатів Америки. Угу. Добре, добре. Тепер не можу не спитати про ті події, які відбуваються всередині країни нашої, де конфлікт, який політичне керівництво навіть чомусь саме це не коментує нормально. Ну, тобто іноді виходить щось там сквозь зуби. Да ні, ніякого конфлікту, це нормально. Причому кожен день біснуються без угла, кожен день біснуються всі ці. Ну, тобто це вже просто навіть не смішно. Ну, але спеціально для американців приходиться публікувати фоточку пана Умєрова з Залужним і Сирським. Вибачте, я чомусь думаю, що ця фотографія явно не для України була зроблена, а саме для американців, і якраз в якості супровіду візита Зеленського в Америку. Тому що, я думаю, всі союзники, по-перше, дуже чітко, особливо американці, говорять, а не чіпайте Залужного, бе, ви можете задовбали гристися. У вас взагалі є зараз привід гристися? Може ви нарешті хоча б на люди це лайно не будете виносити? Коротше, я до чого веду? Мені дуже цікаво, ну, по-перше, ваші оцінки нашої внутрішньої ситуації, наскільки це, і наскільки оце найголовніше постійне питання, наскільки це впливає на ті рішення, які приймаються американцями, там, європейцями і так далі? От що, прошу, от дуже цікава ваша точка зору. Ну, тут опосередковано на американців. Я думаю, що там взагалі західний естеблішмент все розуміє правильно, і в тому числі розуміють, що у нас, на жаль, склалася така ситуація, що наш президент аплодисментозалежний, а значить і рівнивий до інших успіхів. Да? Там він звик, що він один на сцені, він головний герой. Можуть бути там ролі другого плану, але, як правило, там це, ну, там хор вірьовки, можуть бути там на підтанцовці, там ще щось, Єрмак в суфльорській будці, можуть бути, ну, десь Арістович пробігати може, але, власне, він має бути на сцені один головний герой. А тут вийшло так, що от, показує соціологія, що
Залужного люблять десь більше, ніж Зеленського. І як в тому в Пушкінському: «Яль на всіх світі всіх мілеє, всіх румяні і білеє». Да, тут там «Світ моє зеркальце, скажи». І тут зеркальце каже Зеленському. Ну, і він ревнує. І з цією ревністю нічого не може зробити. А так як він, як і кожен нарцис, оточений фаворитами, які йому нашіптують, а вони нашіптують те, що він хоче слухати. От наша відмінність від Байдена. Там не нашіптують, там говорять реальні речі. А тут говорять те, що хочуть почути головний. Да? І цим користаються. Цим користаються, і тому ми маємо цей внутрішній конфлікт, оснований на ревності Зеленського до Залужного. Тим більше, що його ж і роздмухують, що там випустили Мар'яну цю як торпеду. От, і з одного боку там вони ж всі кажуть: «Ні, ну ми ж там, типу, ми ж не в ответі за Мар'яну, вона ж там, типу, як людина, яка говорить те, що хоче». Але насправді дорослі люди, а не наївні, ну, наївна частина наших співгромадян може думати що завгодно, але розумні люди мусять розуміти, що це була випущена торпеда для того, щоб цей розкол ще збільшити. Да? І якщо там говорять, там, що ні, ми не втручаємося в справи військових, то у нас же ж є, крім їхніх слів, є, ну, елементарні докази. А як, коли зняли голову сил спеціальних операцій, це не є хіба втручання власне, в справи військових? Те, що Зеленський говорив буквально на перед виходом в The Economist статті Залужного, він говорив, що хоч по 500 метрів, но наступати будемо там, типа, давай-давай. І Залужному, можливо, і довелося спілкуватися через іноземні ЗМІ, тому що у нас не заангажованих нема. У нас або там частина, ну, окей, кроме там цензор, нет, кроме там вашого радіо, там, чи ще щось, кількох засобів масової інформації, які так або інакше принаймні позиціонують себе як нейтральні засоби масової інформації, є такі, але дуже багато, які заангажовані, або які в жорсткій опозиції стосовно Зеленського, або виціловують його. Да? І тому дуже часто нашим військовим та іншим політикам доводиться спілкуватися через західні ЗМІ. Да, Залужний сказав свою версію в The Economist, там Зеленський йому відповів, там в іншому ЗМІ. Ну, це дикість, але це, бачите, зараз це норма спілкування в Україні політиків. Так от, коли Зеленський каже, будемо наступати, а в статті Залужний каже, ні, наступати нічим. Коли Зеленський, власне, навіть в травні прийняли, 30 чи 31 травня, прийняли закон, що треба зменшити призивний вік з 27 з 25 до 25, з 25 всіх призивати. Я скажу, що це слушно, це от для невеличка вставка, для загального бачення і знання. У нас найбільше покоління – це покоління з 84 по 87 рік, коли народжувалися, по 88 рік, коли народжувалися більше 350 тисяч хлопчиків на рік. От ви якого року? Пане Вікторе, це ви якраз про мене говорите, бо я якраз таки 84-го року, тільки я, з вашого дозволу, як соціолог з освіти, трошки розширю ваші слова. Це просто покоління 80-х років народження, покоління так званого, як я його називаю, другого бебі-бума. Перший був післявоєнний, понятне діло, але він не такий великий. А оцей момент, коли Радянський Союз, таке враження, трошечки з більш людським обличчям, чуть-чуть став, от тоді реально дуже багато людей, і головне, отримали житло. Велика кількість людей поотримувало житло хоч десь. І декрет став 3 роки. Да. І от тоді з 80-го десь, вважаєте, по 89-й рік, оце от моє покоління, яке, ну, можна, от, єдине, за що, до речі, пану Дубілєту треба сказати дякую, часи його перебування в уряді. Пам'ятаєте, оце, коли вони згідно цих, боже, даних міністерств, цих всіх, господи, баз даних, вони зробили, ну, це не перепис населення, це приблизний підрахунок. І вийшло, що там у нас близько 38 мільйонів людей, да, в Україні було, а ще вийшло, що найбільше покоління в Україні
Оце, вибачте, підтверджуючи ваші слова, це якраз оці люди, тобто, наприклад, мої, скажімо так, моє покоління, і нас було там по тому опитуванні близько 8,5 людей, мільйонів. Це найбільше покоління на даний момент, яке є в Україні. Найбільше. От, да. На підтвердження ваших слів. Да. От, а зараз, якщо б зменшили призивний вік, то пішли б на війну там 97-98 роки народження. Цих, звичайно, вже набагато менше, але все ж більше 250 тисяч народжувалось щороку. Найменше покоління у нас це 2001-2002, ну до 4-го року. А далі опять до великий 2000. Вибух був. Там десь близько 5 мільйонів 2000-ні роки от далі йде. Ну, але ці ще ж дуже малі. Маленькі, після 2005 року, ці малі. Скажімо, з 2005 по 2013, теж був, а потім знову на спад. Демографічна катастрофа – це наше все, але якщо стосується там конфлікту військових і політиків, тобто політик Зеленський, знаючи, що це його базова електоральна група, 97-98 роки народження, і він не захотів підписувати закон, хоча необхідно. Ми розуміємо, як підтоптаний дядько, якому вже 53 роки, я вам скажу, що, мабуть, я буду менш ефективний з моїм діабетом і гіпертонією в штурмовій атаці, чим хлопці, яким там 27 років. Ну, це точно. От я вже так не побіжу, у мене очі вже не так бачать, хоча я колись теж був снайпером. От, ну, по всім позиціям, по своїм фізичним якостям, я, тобто, ніякий солдат. А вони якраз от, саме те. Їх би взяти та місяців 3-4, а краще півроку повчити, от, і тоді переможемо. На російській, до речі, якраз армія молодша наша, і набагато, у нас скільки, 42 роки, там середній вік, то у них, ну, я от не пам'ятаю, ну, я десь читав, от вилетіла з голови цифра, але я для себе тоді ще сфокусував, що у них армія молодша, ніж у нас. От, так я про що, що оці всі факти свідчать про те, що таки втручаються в справи військових напряму або опосередковано втручаються. І тому говорити про те, що конфлікту між військовими і політиками немає, як говорить Подоляк, це неправда, це він, ну, відверто маніпулює. Ми конфлікт цей бачимо, і це для цього не треба там якихось інсайдів ловити, коли конфлікт видно, він публічний фактично, цей конфлікт. От, знову ж, що стосується Подоляка, ну, Подоляк там каже, ми не обговорюємо цю тему, щоб не роздувати хайп. І знову там хочеться сказати, спитати хочеться Богдана, там, типу, Міша, ти в якому ПТУ ти учився? Ну ти що? Навпаки, вам будь-який психолог скаже, що якщо між чоловіком і дружиною є конфлікт, треба не замикатися, треба не хлопати дверима, там, не уходить мужику в запой, а жінці там ще кудись. От, а треба говорити, якщо не виходить вдвох, ідіть разом до психолога там, от, і говоріть. Так само в будь-якій в комунікації треба говорити, знову ж знаючи основа командної комунікації, як мене вчили, що конфлікт неминучий, знаючи, що він неминучий, треба його оптимізувати. Як стали поговорили, щоб Зеленський зібрав у себе там, ну не знаю, Подоляк і Єрмак там чи потрібні, але добре, хай сидять і вони, але потрібно зібрати Шмигаля, Кулебу, Данілова, ну і в першу чергу Залужного там і начальника генштабу, керівників напрямку, тобто основних військових, і сказати там, типу, щоб Володимир Зеленський сказав, ну, Валерій Федорович, ну що ж ти робиш, навіщо ж ти публікував ту статтю, не погодивши зі мною? А Залужний би йому сказав, ну, там, Володимир Олександрович, а як ви можете знімати керівника сил спеціальних операцій, або хочете там керівників напрямку зібрати, познімати, поміняти, не посовітувавшись зі мною. Ну так же ж дойде до того, що ви ротних і взводних будете призначати з Офісу Президента. Ну так же ж не воюють, ми ж так війну програємо. І тоді можна після цього вже вийти на спільний брифінг, посміхнутися і сказати, що там Буткевич і Бабуренко не праві в тому, що кажуть, що конфлікт існує. От ми заявляємо, що не існує. І ми б присіли б і причаїлись, подумали, що ну принаймні б там якась частина суспільства повірила, що його нема. Ну ми б подумали, що конфлікт
тимчасово подоланий, тому що він буде все одно назрівати. І мій прогноз вам, що чим ближче буде перемога, тим якби вірогідніше, що Залужного знімуть. От, але ми бачимо, що той, ну, і провалює комунікацію той, хто мав би її ініціювати. Верховний головнокомандуюч. Офіс президента. А коли вони, ні-ні-ні, конфлікту нема, коли ми бачимо, що він є. І ми там, щоб хайп не роздували, ми спеціально не говоримо про конфлікт. Зато Мар'янка говорить. От, а Мар'янка несе знову єресь. Там, Мар'янка говорить, там, типа, твою дивізію, йо-моє, так а як же ж у нас нет плана? Там, типа, Мар'яна, план є, тобі просто не показують. У нас є два мішка плана, якщо ти хочеш. От, просто не можна показувати це, виносити депутатам, тому що завтра, післязавтра про це знатиме, про цей план Шойгу. Це хіба що Буданов там спецоперацію провів би, дали б план всім депутатам, ну всім різний. Той, який виявиться в Кремлі, о, і ми, значить, вичисляємо, хто тут Штірліцем сидить у кремльовських. Так? Ну таке от можливо. Ну я думаю, що таке вже і провели щось. Мар'яні треба, мабуть, пояснювати, вона ж не знає азів, там, елементарних азів, там, військової науки, що понятно, що Залужний читав Клаузевіца, коли Клаузевіц говорив, що якщо у вас є план, ну, мається на увазі війни, да, і військової кампанії, знайте, що все піде не по плану, бо у противника є свій план. Але якщо у вас немає плану, ви програєте війну. То я думаю, що у нас альтернативних планів є багато, і в тому числі на той випадок, коли, як зараз ми бачимо, що із-за недостачі у нас військових, тобто ну, фактично живих, здорових воїнів, у нас є нестача, і нестача боєприпасів, там частково, ну, ми снарядів не можемо випускати, скільки росіяни, ми програємо по дронам, і тому ворог перехопив стратегічну ініціативу. Ну, поки що, будемо вважати, ну, як мінімум, вони, думаю, до весни будуть нас штурмувати. Ну, окей, у нас є план на цей випадок, да, там, план стратегічної оборони. Я думаю, що десь в столі чи в сейфі у Залужного є план, там, типа, на випадок, якщо ми все-таки призвемо 300-400 тисяч людей, якщо нам додадуть мільйон снарядів європейці, якщо там нам дадуть американці, якщо у нас будуть F-16 і у нас на весну, можливо, є чудовий планчик, як наступати, де, ще що. Але це має знати Залужний, ну хай ще Зеленський, я би навіть Міші Подалюку такого не розказував, тим більше Єрмаку, тому що, ну, тху-тху-тху там, типа, щоб не зглазить. От, і той план знає той, хто мусить знати, а не Мар'яна Безугла. Ну, ну взагалі, то було б смішне. Ще, давайте ще це. Всім слугам роздамо цей план. Дубінському в СІЗО передайте теж план. Він же ж теж депутат. Ну, там, чи кому. Краще прямо відправити тоді той план факсом Путіну, там, чи ще Орбану. Орбан Путіну передасть. Ну, ну це просто... Це просто дурня. Мар'яна просто не розуміється, але, ну, але ж вона хайп кидає. І знову, що в результаті? В результаті от, ми говоримо про те, що це якось відбивається на союзниках. Так, да, бо вони бояться. А чого вони бояться? Дестабілізації ситуації у нас, демотивації нашої армії. І що ми бачимо? Так, да, у Мар'яни вийшло, у Офіса Президента вийшло, тепер до мене. А в мене так виходить, що більшість моїх друзів трошки молодші за мене, і ну, майже всі воюють. Ну, скажімо, із тих, кого я там називаю своїми друзями, 80% зараз на війні, і кожен із них колись приїжджає. Хтось з контузії, хтось просто там на побивку, хтось там відрядження, хтось там забрати якісь дрони, які там назбирали їм волонтери, наволонтерили. І всі розказують там про ненависть. Ну, воно починається з Мар'яни, але далі я не буду продовжувати. Ну, ви вже самі розумієте, що плюс помножене все це ну, непорозуміння на рівень корупції, на просто роздратованість від того, що всі заморилися. От, і ми бачимо, що мотивація в армії втрачається. Ага, раз ми бачимо проблему, треба її якось швидко вирішувати. Як її вирішує Офіс Президента? Ніяк. Треба, щоб політики
допомогли, дали розуміння Залужному, щоб він міг писати плани. От Мар'янки б сказати, що плани, щоб писати, треба знати. Дадуть нам, дасть нам тил снаряди, дасть нам тил там 300 тисяч плюс мобілізації, дасть одні плани, не дасть інші. От і все. Мар'яна, ти вирішуй, ти, ось пас тобі дали. Ви вирішите проблеми, ми перепишемо плани. У нас плани поки що за наявних ресурсів. Збільшуються ресурси, збільшуються наші плани. Все, ну, в сторону оптимізму збільшується. Да? Ми там уже думаємо, як там нам цих орків, блін, загнати за Можайськ. От про що ми будемо думати. Як тільки у нас буде достатньо ресурсу. Головне, що у нас поки що є в надлишку в порівнянні з росіянами, це ресурс наших вміння, навичок наших воїнів від рядового до Залужного. Отут ми поки що сильніші росіян. По багатьом позиціям ми програємо. І сама головна позиція, ми мусимо розуміти, в короткостроковій перспективі тоталітаризм завжди перемагає демократію. Чому? Тому що там наказ виконання звіт. Там немає дебатів по бюджету. Запускати в дві зміни Челябинський завод чи Волгоградський в три, там все сказали в три, щоб через місяць три зміни працювали. А на Якутію видали, там, типу, щоб, блін, 10 тисяч добровольців було. Як хочете там знайти там за рік. І все, хто план не дав, того зняли. Все. От. А у нас так не відбувається. От. І тому демократія класна тільки в довгостроковій перспективі. Там вона перемагає. Зрозуміло. Добре. Дякую дуже вам за розмову, пане Вікторе. Дякую за ваші оцінки. Повторюсь, завжди дуже цікаво чути, що вашу оцінку всіх цих подій. Ну, от спробували пробігтися галопом по Європах, по основних подіях. Побачимо, що буде далі. І все ж таки сподіваюся, дійсно, що все станеться, як ви говорите, що в довгостроковій перспективі, звичайно, Росія програє. Ну, я в це теж не те, щоб вірю, а так вважаю, тому що насправді вони не мають ніяких абсолютно варіантів для того, щоб перемогти в довгостроковій перспективі стратегічній, в плані такого, знаєте, цивілізаційного. Віктор Бобиренко, відомий український викладач, політтехнолог, політолог, публіцист. Дякую вам дуже за розмову. Побачимось, почуємось.